Ну, це треба дослідити, що воно. Ой, чудні люди. Так. У вас класні м'язи, є з чим працювати. Дякую. Вибачте, якщо просто від мене дуже багато компліментів і слів. Супер. Все супер. Дякую, намагаюсь. Але це трошки не мій стіл ще. У мене на пушці там я під себе стола зробив. Він по висоті якраз на мій коротенький зріст. А ви сюди ходите на масаж, так? Да? А як довго так забивається нога? Взагалі сеансів 15. Йобана хата. А це мене єдине, мабуть, що останнім часом відстроково від забиття хоч чого-небудь. Ну, по-перше, я ж працюю. Бажано ж, коли татушку шобиш, наскільки я знаю, не пітніть. Ну, але ж я собі хотів на руки, а у мене руки – інструмент. Ага. Нічого з цим не поробиш, бляха. Ну, ми тобі на декілька днів, там, спочатку заклеюють його пляшку. Ну, так, да, так, да, я знаю. Нічого такого, ти в баню не йди, там, перший день Це стегенце зроблю, то я не зробив його якось неправильно. Мені, до речі, з лівої сторони часто на тренуваннях саме стегно не працює. От, в мене тренер-масажист, він якось його розімне і він почне працювати, бо я праву ногу завжди відчуваю, а от ліва нога, поки якось не включиться, не працює. Угу. Ну, це треба дослідити, що воно до чого. Угу. Знайти першу причину, на неї повпливати. Коротше, з цими місцями треба працювати, щоб і стегна краще запрацювали, і щоб перикового-хрестцевий відділ відпустили. А де більше, з правої чи з лівої? З лівої сторони непокою, так? З правої взагалі такого немає, це з лівої. Це також і масажами розминаю, і на іглоукалування ходила, щоб поясничний відділ розслабити. І, ну, в принципі, ну, ніби все ок, але все рівно продовжують так іноді. Ага. Ну, фішка поборака і поборуково-хрестцевого відділу, що він постійно, скажімо, потребує уваги до себе. І треба зрозуміти дуже такий
важливий, але більш філософський все ж таки момент світосприйняття, що організм як біомеханічна, але автівка. І потребує постійного догляду для того, щоб постійно нормально функціонувати. Просто систему треба відлагодити, і тоді буде набагато легше. Я просто перший сеанс з вами. Так воно всі моменти чітко, тим більше, що це не сеанс, так зйомка. Так можна було б деякі речі спробувати. Застійні просто процеси є. Не знаю, хто з вами тут працює. Хай більш сумлінніше. Так, розслабтесь, дихайте. Ще. Краса. Функціональні блоки позлітали. Нормально. Говорить про те, що більш глибинні прошарки м'язової тканини не такі і затиснуті, але уваги потребують. Так. Готовенько. Дякую. Як все маєте? Я взагалі задоволена. Супер, супер. Рада це чути. І вам все краще. Все, я тут.